Дивиться цю діаграму, яка кількість виявлених сьогодні зменшується. Але хотів би зосередити вашу увагу, що карантинні обмеження, які є на території нашої держави, вони ще існують, і все буде залежати від нас з вами, як ми свідомо, як свідомо все наше громадяни, населення буде дотримуватися проти епідемічних заходів не лише для ковіду, простих елементарних, це особиста гігієна, дистанція і таке інше. Якщо брати за минулий тиждень порівняння з іншим тижнем, то це мінус 12,5%. Стабілізувалися і показники летальності, тобто ситуація сьогодні є стабільна і немає тенденції до зниження. Є позитивна динаміка в тому, що кількість кількість одужаних сьогодні теж є позитивною, і якщо брати порівняння, то це 44,9% в порівнянні з минулим тижнем.